В мальовничому селі Лази на Тячівщині лікують чорною водою. Із року в рік сюди їде дедалі більша кількість туристів. Це й не дивно. Вода просто таки цілюща, кажуть місцеві жителі. Сірководневі ванни сприяють лікуванню опорно-рухового апарату. Їх варто приймати при ревматичних болях м'яких тканинних суглобів, а також вони зміцнюють кісткову тканину. Чорна вода сприяє загоєнню ран та виразок, має антибактеріальну дію, а також косметично-лікувальні властивості при захворюванні шкіри. І це не повний перелік всіх її корисних властивостей. Джерела є до сірки внизу, чорна, повністю чорна вода та і одна солена. Їх дві з'єднують і в тій воді купаються. Купатися можна не більше 30 хвилин, приймають від 7 до 9 ванн і багато людям дуже допомагає. Зі слів старости, люди сюди їдуть здебільшого у весняно-літній період. Це як і місцеві жителі, так і наші співвітчизники з усіх куточків України, а також чимало іноземців. Пан Сергій з Білорусі. Інформацію про комплекс знайшли з дружиною в інтернеті. Сподобалося настільки, що вже другий рік поспіль тут відпочивають. Чувствуется, то есть улучшение есть. Вот и там, где вот кости болели, вот и спина, вот и шея, вот это вот есть, конечно же. Ну и куча примеров, люди приезжают и начинают и хорошо ходить, и все у них нормализуется, это видно прямо здесь. Вот. Очень нам нравится здесь в Лазах, и вот на этом курорте, и в этих горах, и в Закарпатье вообще все бесподобное. И вода тут целебная, а воздух вообще кушать ложкой можно. Наша знімальна група також вирішила спробувати цілющі сірководневі ванни і пересвідчитися, чи і справді вони такі корисні. Чужі позитивні відгуки – це, звичайно, дуже добре. Але я вирішила на власному досвіді переконатися у цілющості чорної води. Приймаючи ванну, ви відчуватимете десь неприємний запах тухлих яєць, але в цілому процедура дуже-дуже приємна. Звичайно, щоб відчути лікувальний ефект, необхідно прийняти 5-7 ванн, але навіть однієї вистачає, щоб непогано розслабитися. Для відпочиваючих, що все ж таки проходять лікувальний курс, корисно поєднувати ванни з вживанням столової води. Оздоровитися тут можна не лише у ваннах, а й безпосередньо вживаючи мінеральну воду. Б'юве доступний абсолютно для всіх. Вода також володіє характерним запахом, абсолютно безколірна, ну і досить непогана на смак. Єдиний недолік цієї місцевості полягає у відсутності якісного дорожнього покриття, а тому можливості комплексу використовуються лише на відсотків 10-15. Проте цю ситуацію невдовзі обіцяють виправити. З обласного та з місцевого бюджетів виділили близько 5 мільйонів гривень для того, щоб капітально відремонтувати автошлях до чорної води. Для села Лази це стане запорукою розвитку туризму, а відповідно і надходжень у бюджет громади.